Ситуація в Перечинському районі стабільна, зазначає голова райради. Серйозних пошкоджень нема, негода знеструмила один населений пункт – Сімерки. Декілька вулиць утурює реметах та пошкоджено покрівлю одного із будинків. У селі Вільшинки без світла два будинки. Зараз ця ситуація виправляється, працівники виїхали на місце і роблять усе необхідне для того, щоб цю ситуацію зробити нормальною, щоб наші селяни не відчували оцих, які наслідки тої негоди, яка пройшлася вчора вечором. Сімерки – це єдине село, яке на момент зйомки сюжету було знеструмлено повністю. Місцеві кажуть, вночі пронісся шквальний вітер і через працювання автоматики світло зникло. Але їх попередили, що незабаром усе відновлять. Вживають максимально заходів, всі бригади, так сказати, задіяні до усунення неполадки, усунення того, що там, значить, сталося внаслідок цієї бурі. Тут люди використовують генератори, щоб як мінімум зберегти продукцію у магазинах. Наступне село – Тур'я-Ремета. Тут, крім пошкодженої лінії електропередач, створили небезпеку як для автомобілів, так і для пішоходів гілка дерева. Чекаємо, наразі залучаємо вишку для обрізки і ліквідації надзвичайної ситуації. У селі Тур'я-Ремети залучено декілька підрозділів для швидкої ліквідації наслідків. Залучено відділення ДПРЧ-1 міста Перчин у кількості 5 чоловік. Ви бачите, що залучені бригади Перчинського РЕМ, бригади Укртелекома, яким належить дана лінія. В загальному ситуація в Закарпатській області після буревію наступна, зазначає ДСНС. Почалася робота по ліквідації наслідків звільнення автошляхів від повалених дерев, а також були зареєстровані два випадки падіння дерев власне на транспортні засоби. Перші повідомлення надійшли з обласного центру, далі з Мукачівського і Свалявського районів. Загалом, внаслідок негоди по області було знеструмлено 30 населених пунктів. Ліквідовували наслідки з вечора до ранку. Такі заходи впродовж дня проводилися по місту Ужгороду, по Перечинському району. Там багато населених пунктів і, відповідно, багато дерев. Хуські рятувальники здійснювали заходи по розкрижуванні деревини. Також Мукачівські, Воловецькі та Свалявські рятувальники аналогічні роботи проводили у себе по окремим населеним пунктам. Працівники ДСНС закликають жителів під час негоди не виходити у лісові масиви та інші місця на прогулянки і пильно слідкувати за прогнозами синоптиків.